До поліції надійшло повідомлення про те, що на територію маслопресового заводу у селищі міського типу Братське проникли 30 невідомих озброєних людей. На місце по тривозі прибули поліцейські, бійці спецпідрозділу ТОР та спецпризначенці. Підозрюваних затримали. Тривають слідчі дії. Всіх спрашую, є ти що ж запрещено? Ні. Хто там є? Там поїде? Як виявилось, що деяка група охоронців прийняли рішення на підставі ухвали суду, без судового виконавця, наголошую, вірватися на територію заводу у вихідний день та спробувати його захопити. Подальшими діями працівників такі дії були припинені, всіх спортсменів було затримано та доставлено до райвідділку. В ході проведення огляду місця події було вилучено і зброя для відстрілу гумовими кулями, на яку мались відповідні дозволи, але ця вся інформація буде перевірятися. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 206 Кримінального кодексу України «Протидія законній господарській діяльності».